Мода на Розпакуй ТВ. Дизайнерське пальто «Прима». Два трендових кольори, актуальний фасон, який зробить вас стрункішою, і неймовірна фабрична якість. Ціна новинки – усього 999 гривень. Пальто «Прима» – це відмінне рішення для стильних дам. Чудовий дизайн у поєднанні з неймовірним комфортом не залишить байдужою жодну модницю. Класичні чорне і оливкове забарвлення впишуться у будь-який гардероб. Актуальна стьобана фактура, доповнена трикотажними манжетами та коміром, додасть образу буржуазного шику. А вільний прямий крій і довжина до коліна не тільки вигідно підкреслять вашу фігуру, але й дозволять вам комфортно почуватися у будь-яку погоду. Практична тканина Дюспо і сучасний наповнювач Синтепон захистять у будь-яку негоду, а здвоєні розміри до 60-го гарантують ідеальну посадку по фігурі. Створюйте свої стильні, яскраві образи разом з Розпакуй ТВ. Розкішне пальто «Прима». Два кольори на вибір, широкий розмірний ряд і актуальний дизайн. Телефонуйте!